Шановні колеги, усім вітання. Після матчу прес-конференції головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського розпочнемо з невеличкого коментаря по матчу. Після цього переходимо до запитань. Перед тим, як ви поставите запитання, прохання, будь ласка, представляйтеся до вашого тренера. Дякую. Добрий вечір всім. Вітаю наших вболівальників з важливою, дуже важливою перемогою. Ми чудово розуміли, яка очікується сьогодні гра. Та й взагалі команди, які очолює Юрій Миколаївич, завжди відрізняються великим бажанням грати дуже активно, місцями агресивно. І ми налаштовували своїх гравців, що в першу чергу саме в цих компонентах ми маємо не уступити нашому опоненту. До цього додалася ще непроста логістика. І дуже добре, що ті гравці, в даному випадку Андрій Ярмоленко і Віталій Буяльський, яких я не міг залучити до матчу з Хофенхаймом, пропустивши там декілька днів, все ж таки змогли провести там одне тренування і сьогодні вийти на футбольне поле, допомогти нам, тому що такому графіку грати 12-15 гравцями – це дуже непросто. Саме тому з самого початку, в принципі, і була у нас ротація суставу, і ми давали можливість грати всім для того, щоб всі відчували себе важливою частиною нашої команди. І це певною мірою дає свої результати. Переходимо до запитань. Хто перший? Світлана Полякова. Ви купалися по матчу з Кріпасом у складних умовах по дорозі з Німеччини провели тренування у Люблінині. Тобто намагаєтесь викручуватись як тільки можна, і в зв'язку з цим, коли буде пауза на збірні, чи буде у вас можливість трошки перетестувати? Так, дякую за ваше запитання. Логістичні. Логістика додає певному шарму нашому тренувальному процесу. Ми намагаємося дійсно викручуватися, як можемо. З точки зору ситуації, ми коли летіли в Гамбург і грали там першу гру, ми зрозуміли, що є певні проблеми і є певні можливості, які ми маємо використовувати. Ми змінюємося, ми прилаштовуємося до ситуації і ми удосконалюємося для того, щоб бути кращим, треба удосконалюватись постійно. Саме тому ми вибрали такий варіант зранку переліт з Карлсруе, Баден-Баден до Любліна. І добре, тому що це зробили, тому що наш переліт затримався на 2 години. Ми планували прилетіти, пообідати, дати можливість гравцям години 2-3 відпочити, потім поїхати на тренування. Далі повечеряти і вже потяг їхати до Києва. На жаль, літак затримався, і це було правильне рішення зробити переліт саме зранку, тому що ми приїхали і майже зразу через 40 хвилин виїхали на тренування. Провели, я би навіть не назвав це тренуванням, я би сказав, що це була така розминка. Гравці, які в стартовому складі були, вони виконували певну бігову роботу відновлювальну, а гравці, які не виходили або виходили ж на заміну, в них було більше навантаження. Ми повечеряли, сіли в потяг і приїхали зразу на базу в Кончі-Заспу, де ми вже готувалися безпосередньо до гри. Навіть не могли розібрати минулий матч, як ми завжди це робимо, тому що часу у нас не було. Але добре, в принципі, підготувалися і в першому таймі проявили ті напрацювання, які у нас були. А зараз вже гравці, які грають в своїх збірних, вони вже від'їжджають в розташування національної збірної. Бо ви маєте розуміти, в якому графіку ми працюємо. Дякую. Наступне запитання. Микола Насенюк. Окрім напруженого графіка, є ще якась причина тому, що команда не дуже переконливо зіграла у другому таймі? Я думаю, що саме навантаження
які останнім часом на нас впали, і логістичні проблеми, пов'язані з війною, яка йде в нашій країні вже більше 10 років і повномасштабно майже 2,5 більше. Вони в першу чергу наклали. Ми розуміли це, і добре, що склалося все саме так, але безумовно, свіжості нам не вистачало в цій грі, це точно. Наступне запитання, будь ласка. Дмитро Сухарєв. Ви кажете, постійно адаптуєтесь до ситуації, а граєте там Гамбург, це північ Німеччини, 900 тисяч кілометрів. На жаль, ми вже не можемо змінити ситуацію. Вже не можна, Вже було заявлено, і це вже неможливо змінити, тому обставини такі, які є. До речі, ви бачите, що ці логістичні у нас Ярмоленко, Буяльський, готувалися майже індивідуально, тільки вчора провели повноцінне тренування разом з командою. Після гри з Хофенхаймом ми не могли розраховувати на Піхальонка і на Брашко. Піхальонка надрив камбаловидної м'язу сухожилля, і це приблизно мінімум 3 тижні, далі буде видно у Брашка. Мало того, що в нього все ж таки є проблеми з ребрами, в нього є ушкодження, так в нього ще й привідний м'яз, і саме із-за цього він разом з Олександром не викликані в національну збірну, але зато довикликали Андрія Ярмоленка і Віталія Буяльського. На сьогоднішній день, я розумію, з урахуванням того, що проблеми є у Шепелєва, в нас залишається майже 10-9 польових гравців, Сібаліс відновлюється 8-9-10, тому будемо залучати гравців з Ю-19 для того, щоб проводити тренування процесу. Але останнім часом так, да, я не відповів. 3 дні буде вихідних у тих хлопців, що залишилися тут в Києві, і потім ми будемо працювати вже в режимі нашому стандарту. Так, заключне запитання. Як сьогодні гра Гереро, як проходить його адаптація, і таке, чому можливо ми не дали пробити пенальті, щоб хлопець трошки відчув впевненість? Ви знаєте, я ніколи не вирішую, хто буде бити 11-метровий удар. Це вирішують гравці. То, що стосовно його адаптації, навколо нього нормальна аура, нормальна атмосфера. Хлопці, він вже повністю, майже повністю інтегрувався як особистість. Йому треба ще розуміння і ті навички, які у нього в футболі є, адаптувати до тих вимог, які у нас є в команді. Все це неможливо зробити так, для всього треба час, але я задоволений його діями, і він додає нам можливості, в першу чергу, креативу, і так само конкуренція ніколи не буває зайвою, тому що в нормальній здоровій конкуренції гравці будуть зростати особисто і індивідуально. І ми, як команда, будемо зростати. Шановні колеги, усім дякуємо. На все добре. Дякую усім. Гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні.